Розпочалися змагання о 15-й годині дуельною стрільбою юнаків та дівчат. Участь у ній взяла тернопільська спортсменка Катерина Маценко. Їй 6 років. Я 2 роки ходжу на біатлон і 2 місяці готувалася на ці змагання. Мені сказав піти на біатлон мій сусід. Він теж займається біатлоном і мені порекомендував сюди ходити. Підтримує Катерину Маценко на змаганнях її мати Ольга. Чому почали займатися біатлоном? Ну, мені особисто дуже подобався завжди біатлон. Я шкодую, що я в свій час не займалася цим спортом. Ось дуже красиве поєднання там лижної гонки і стрільби. Ось коли почули, що в нас тут запрошують діток, які тут проживають, ну, для тренувань, ми зразу погодилися і почали ходити. На виїзді ми не були ще змагань, ще не було таких тут, що які проводили зазвичай, то ми завжди приймали участь. Катруся завжди посідала там якісь призові місця, ну, майже завжди. В 16:30 зараз розпочинають змагатися спортсмени 2004-2005 років народження. Це Данило Большой із Києва, посів 6-те місце на цих змаганнях. Показали непоганий результат, як для перших моїх змагань з дуельної стрільби. Я собою задовільна, хотілося б краще. Чемпіонат України брав участь, всеукраїнський, от як зараз змагання, чемпіонат області, міста Києва. Тренерка Данила Большого Ірина Свистюля розповіла, як оцінює виступ спортсмена. Стріляє він також вже добре, звичайно, тільки що 5 стрельнув промахів, ну це буває. Сам просто себе психологічно не настроїв. У нього дуже гарний приріст іде. Він спочатку був такий, трохи не подобалось йому там такого плана, а потім він якось війшов в цей ритм, йому дуже подобається, він тільки росте з кожним роком все більше і більше, і сам тягнеться, тому що йому це подобається. Ірина Свистюля розповідає, із Києва на ці змагання приїхали 15 спортсменів. Головний суддя змагань Ігор Починок каже, спортсмени добре підготовлені, але у них були б кращі результати, якби вони мали новішу зброю. Рівень в стрілковому плані зростає, але так як якість гвинтівок, гвинтівка сама молода в Тернопільській області 90-го року. Вони практично вже свій ресурс давно вичерпали. І коли в нас один з тернопільчанів попав у фінал, а в фіналі в нього тут було, може, зафіксували осечки, то вже кажуть про те, що вже не залежить від майстерності спортсмена, от такі якість стрільби, а вже залежить від матеріально-технічної бази. На жаль, ми тут пасемо далеко-далеко-далеко ззаду. Ігор Починок каже, змагання триватимуть до 21 липня. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини.